Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 лютого четверга. Далі у випуску. Водій маршрутки визнав свою провину і чекатиме на вирок суду під вартою. Для надання допомоги сім'ям загиблих і постраждалих в аварії відкрито благодійний рахунок. Близько 2 мільярдів гривень сплатив минулого року до місцевих бюджетів бізнес Сумщини. Стан постраждалих після аварії на Сумщині залишається стабільним. У цьому запевняють місцеві лікарі. А ось водій маршрутки, який повністю визнав свою провину, чекатиме на вирок суду під вартою. 14-річний Сашко Заговора, який чудом лишився живим після аварії, нині в обласній дитячій лікарні. Медики говорять, його стан стабільний. На сьогоднішній момент отримує лікування. Стан дитини, в першу чергу, психоемоційний середнього ступеню тяжкості. Травми – це забій грудної клітки, забій грудного відділу хребта, перелом п'ятого ребра справа і різані рани кистей. Зараз він знаходиться в окремій палаті з батьками, спокій. Працюють знайомі психологи, які допомагають вийти з тяжкого психоемоційного стану. Дитина та 5 постраждалих жінок в повному обсязі забезпечені медикаментами. Ті хворі, які потребували відповідних оперативних втручань, всім надана відповідна хірургічна допомога. Дві хворі – стан середньої важкості, і у трьох хворих стан стабільний, але ще залишається важким. Все робиться для того, щоб вони були живі, здорові і не залишились інвалідами. Обласна прокуратура продовжує проводити слідчі дії, обставини аварії з'ясовуються. Не почув звукової цієї світової, не побачив світової сигналізації. Але коли побачив потяг, намагався перед ним проскочити через цей залізничний переїзд. Є в нас очевидці, які підтверджують той факт, що маршрутка фактично пригальмувала, потім потихеньку стала рухатися в бік переїзду, а потім почала набирати швидкість, але зіткнення не вдалося уникнути. Вилучені у нас і стрічка, яка фіксує швидкість локомотиву, відповідні документи щодо справності, несправності локомотиву. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Керманич потяга отримав статус свідка, водій маршрутки – підозрюваного. Для нього Ковпаківський районний суд сьогодні обрав міру запобіжного заходу – утримання під вартою до 2 місяців. Анатолій Кравченко, Володимир Спасіонов, АТВ. Для надання допомоги сім'ям загиблих і постраждалих в аварії відкрито спеціальний благодійний рахунок. Одним із перших до збору коштів долучилися освітяни. Трагедія, що сталася 4 лютого на залізничному переїзді між селами Вири та Білани, забрала життя 12 людей. Для сімей загиблих і постраждалих за ініціативи губернатора розпочато збір коштів. Допомогти може кожен небайдужий. Для цього достатньо перерахувати гроші на відкритий банківський рахунок. Каждый день мы будем отслеживать поступления, и та сумма, которая будет собрана на этом счету, она будет израсходоваться за решением комиссии по надзвичайним ситуациям. Через средства массовой информации дадим полный отчет, кому, сколько и куда была оказана помощь, как потрачены были деньги, потому что хочется, чтобы люди как можно активнее поучаствовали в помощи. В обласному управлінні освіти одразу відгукнулися на заклик допомогти грошима. Серед загиблих – вчителі та учень Біланівської школи, яка за одну ніч лишилася третини своїх педагогів. Провести з дітьми корисні психологічні тренінги вже висловила бажання волонтер із Сум. Я звертаюся до освітянської сім'ї Сумщини. Ми ніколи не були осторонь тих проблем, які торкалися життя наших мешканців. Тож не залишайтеся осторонь цієї трагедії, протягніть руку допомоги. Кошти вже здали військові Сумського артилерійського полку. Перерахувати свій одноденний заробіток планує обласна прокуратура. Крім того, правоохоронці здадуть кров, яка вкрай необхідна постраждалим. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Близько 2 мільярдів гривень сплатив минулого року до місцевих бюджетів бізнес Сумщини. Про це під час зустрічі з підприємцями повідомив начальник обласного управління Міністерства доходів та зборів Олександр Семченко.
Високі показники наповнення місцевих бюджетів за рахунок доходів та зборів – результат відповідальності бізнесу. На цьому наголосив голова обласного управління Міндоходів Олександр Семченко. За його словами, минулий рік показав, що співпраця держави з підприємцями йде на користь усім сторонам. Найяскравішим прикладом того, що співпраця відбувалася ефективно, є те, що кількість суб'єктів господарювання в Сумській області протягом минулого року порівняно вже з 12-м роком збільшилось на 200 суб'єктів. В принципі, це позитивна тенденція. Це дало змогу мобілізувати більше податків, зокрема, більше податків на доходи фізичних осіб, більше платежів за землю. Це ті податки, ті платежі, які формують перед всім бюджет області та бюджет територіальних громад. Те, що кожен з вас, кожен з мешканців Сумщини відчуває на собі. Заступник начальника слідчого управління фінансових розслідувань підкреслив, що покращенню відносин між Міністерством доходів та бізнесом сприяла її гуманізація. Минулого року на законодавчому рівні було змінено принцип роботи з тими підприємцями, які мають порушення. Введено відповідну статтю в Кримінальному кодексі, яка гласить про те, що якщо підприємство при виявлених порушеннях добровільно сплачує нараховані податки, збори і обов'язкові платежі, то особи звільняються від кримінальної відповідальності. Один з пріоритетних напрямків міністерства – реалізація проєкту «Митниця майбутнього». За 5 років митні процеси мають бути автоматизовані. Будуть встановлюватися системи зчитування номерів, автоматичного взвішування транспортних средств, сканіруючи будуть ставитися устройства. Тобто суб'єкти, які порядочні, не пытаешься где-то там нарушить законодательство, будут пересекать границы и оформляться быстро, качественно, в срок. То есть это уже у нас на этот год поставлены задачи, которые мы будем совместно усилиями с министерством будем выполнять. Підприємці, учасники зустрічі підтвердили, співпраця з Міністерством доходів та зборів покращується. Нині враховано чимало пропозицій, які вони подавали. Але, зазначають, все ще мають місце питання, які потребують вирішення. З цією метою представники бізнесу сформували пакет пропозицій, який під час наради передали податківцям. Дмитро Сімоненко, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, АТВ. Діагностика та лікування на ранніх стадіях у Сумському обласному онкологічному диспансері – це правило поставили собі за догму. У допомогу лікарям – переобладнаний операційний блок і оновлене медичне обладнання. За статистикою, число хворих на рак у Сумській області щорічно збільшується. Хоча, говорять лікарі, відчутно зростання захворюваності за останні роки не простежується. Якщо у нас заболіваємость в 2012 році, было 409 на 100 тысяч населения, то уже за 2013 год заболеваемость стала 414 на 100 тысяч населения. Да, это вроде бы рост небольшой, 1,5%, и он укладывается в среднестатистический рост. Однако, каже Володимир Конанихин, зростає рівень профілактики та лікування онкозахворювань. Выявление злокачественных опухолей первой и второй стадии у нас на 9% выше, чем в среднем по Украине. А если сравнивать с тем, что мы, допустим, выявляем до 4500 больных, впервые заболевших ежегодно, то это ни много ни мало, а 400 человек. В минулому році в онкодиспансері відремонтували операційну, змінили частину обладнання. Про це подбала обласна влада разом з інвесторами, як і про низку інших об'єктів медичної галузі Сумщини. Діагностичні комплекси сьогодні, які включають у себе і рентген-апарати, і УЗІ-апарати, і томографи, і мамографи, сьогодні у нас є і в місті Суми, і в місті Шостка, і в місті Конотоп, і в місті Ахтирка, і в місті Ромни, і навіть Далекий Ізбудський район, де є проблема, до речі, з онкозахворюваннями, отримав флюорограф у минулому році за рахунок коштів державної субвенції. Тобто цілий ряд питань, які є нагальними, які потребують дійсно предметної серйозної уваги. З 2009 року на Сумщині діє комплексна державна програма по запобіганню онкозахворюваності. За 6 років її реалізації область отримає з держбюджету близько 110 мільйонів гривень. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ.
А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Будьте здорові та залишайтесь на АТВ. До зустрічі!